Я вам такий приклад наведу. Влада Франції прийняла рішення з 17 березня не стягувати з громадян плату за житло і комунальні послуги у зв'язку з карантином через поширені коронавірусної інфекції. Ми пропонували, наша команда... Про це сказав Макрон, розумієте? Наша команда те саме пропонує. Тим людям, які втратили роботу. В Австрії вони роздали чеки на 50 євро, щоб люди пішли в кафе, що скупили, крім алкоголя. А що у нас роблять? А в нас добивають малий бізнес. Он сьогодні Верховна Рада знову провалила законопроект, щоб на відстрочити ведення касових апаратів. Які касові апарати? Хай вони на голову собі одінуть, ті касові апарати, депутати. Який малий бізнес може купити касовий апарат за 10-15 тисяч гривень? Тут не до жиру, будь би живу. Немає ні однієї країни в світі потужної, яка не підтримує малий і середній бізнес. Подивіться, куди вони тратять гроші. Євросоюз, Сполучені Штати, Японія, Південна Корея, Малайзія і всі інші розвинуті країни. На підтримку малого і середнього бізнесу, на збереження робочих місць. А в нас навпаки добивається і малий бізнес.